Протягом 3 тижнів мешканці Кременчука, які мають ідеї, як покращити місто, подавали заявки зі своїми проєктами на громадський бюджет. І у неділю, 17 жовтня, подача проєктів завершилась. Всього було подано 36 проєктів майже на 40 мільйонів гривень. Цього року трохи по-іншому розподіляються проєкти. Вони розподіляються на 6 міських секторів та 1 сільський територій. Як зазвичай, найбільш активними районами це є молодіжний, центр та нагірна частина. У 2021 році сума громадського бюджету складає 8 мільйонів 780 тисяч гривень, а проєктів подано майже на 40 мільйонів, тому реалізовані будуть найкращі. Серед запропонованих є створення скейт-парку на Правобережжі та проєкт створення меморіалу загиблих героїв АТО ДНК пам'яті у парку Студентський. Найбільше це проєктів, які стосуються улаштування майданчиків дитячих та спортивних, це створення або реконструкція скверів по місту. Також дуже цікавий проєкт – це створення набережної в селі Потоки або, наприклад, освітлення лейтенанта Дніпрова, там, де буде новий міст, це буде одна з центральних вулиць Правобережжя. Також є цікаві проєкти, які є продовженням або схожі з проєктами, які стали переможцями минулого року. Наприклад, облаштування озера Силікатне, яке реалізовується цьогоріч. Автор хоче поглибити саме озеро, облаштувати його, щоб воно було більш придатне для відпочинку мешканців. Та ще один цікавий проєкт – це музичний інтенсив. Дуже багато мешканців міста бачили, що на протязі декілька місяців молодь проводила концерти в Кременчуці. Це ті люди, які навчалися музиці. І цього року автор також хоче подовжити та збільшити школу навчання музиці мешканців міста. Далі протягом місяця триватиме аналіз поданих проєктів. У міськвиконкомі розглянуть можливість реалізації поданих проєктів, даватимуть поради авторам, які за цей час можуть доопрацювати свої ініціативи. Після цього розпочнеться голосування. Найкращі ідеї авторів, які наберуть найбільшу кількість голосів, будуть реалізовані за кошти громадського бюджету у наступному році. Марія Бердаєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.